Ну і зараз той час, коли на сцену підніметься людина, яка не буде отримувати нагороду, але є дуже цікавою людиною і пов'язана вона з партнером нашого свята. І це генеральний директор заводу Токо, який виготовляє найпопулярніший напій Італії Фраголіно Фіореллі Лука Маріні, наш гість з Італії. Лука! Чао! Всі ви знаєте, що таке фраголіно. Всі ви маєте змогу сьогодні куштувати гарні, прекрасні напої. І Лука вам хоче розповісти, як гарно сьогодні закінчити наш вечір. Yes? English. I know. Okay, okay. Good evening. I'm very glad to be here in this beautiful place. And I want to thank my partners and my friends of Regno Italia to give Fiorelli the chance to be so famous in Ukraine. Everybody understand? That's true? Okay. Everybody understand. Thank you so much. Thank you. І всі піднімають келихи фраголіно у цей час. Дякуємо. Лашатемі кантар.